28 березня. Сумний день. Хлопцям дуже сумно. Вони побачили у дворі мертву пташку і заплакали. Це сумно, коли вмирають тварини. Але ще більше ми сумуємо, коли вмирають люди. Особливо наші рідні. У Біблії Ісус каже, що Він воскресить тих, хто вірить у Нього. І вони житимуть разом із ним вічно. Це станеться, коли Ісус прийде на нашу землю. Тоді ми знову зможемо зустрітися з нашими рідними. Мій біблійний вірш. Я воскресіння та життя. Той, хто вірує в мене, житиме навіть, якщо він помре. Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25 вірш. Моя молитва. Вірю, смерть ти переможеш. Вірних усіх Бог воскресить.